Даний захід ініційовано ще у 2008 році у США, і акція виникла власне для того, аби привернути увагу взагалі усіх поціновувачів мистецтва і до експонатів музейних. Цікаве дослідження, до речі, провів нью-йоркський метрополітен, який встановив, що загально відвідувач, прийшовши до музею, витрачає від 7 до 18 десь секунд, це так приблизно, для перегляду певного твору мистецтва. А всі завжди поспішають, у нікого немає часу затриматися, і, власне, ця акція дає можливість кожному зануритися у мистецтво і максимально себе комфортно відчути у музеї, нікуди не поспішаючи, доторкнутися до світу мистецтва.